96,5 мільйонів гривень. Саме стільки вартує відрізок автошляху Ковель-Жовква на території Волині, ремонт на якому зараз активно триває. Усі роботи здійснює переможець тендеру «Автомагістраль Південь». Контролювати роботу підрядників до Нововолинська часто навідується керівництво служби автомобільних доріг області. Заступник начальника НШАН Антонян розповів про технологію укладання нового дорожнього покриття. В даний час вже зроблені основні підготовчі роботи, тобто вифрезеровано участок повністю 100%, виконані роботи по усиленню основи проїжджої частини, тобто виконаний шар щебенно-піщаної суміші, оброблений цементом 3%, та укладено вирівнюючий шар із крупнозернистого асфальтобетону середньою товщиною 10 см. Тобто залишилося фактично доробити поширення перехідно-скоростної полоси, з'їзди, то що по боках, та укласти верхній шар асфальтобетону. Підрядник потужний, кажуть у службі автомобільних доріг області. Завершити ремонт планують у середині липня. Єдина проблемна ділянка – 50 метрів автошляху в районі залізничного переїзду в Нововолинську. Справа в тім, що підпорядкована частина дороги Міністерство енергетики, яке й повинно або профінансувати роботи на відрізку, або самостійно виконати реконструкцію. Скажу відверто, що цей ділянок дороги, 50 метрів дороги, не є власністю служби автомобільних доріг. Тобто використання будь-яких грошей державного бюджету, тобто ті кошти, які передбачені на дорогу, буде рахуватися як нецільове використання бюджетних коштів. Тому це є собственність Волинвугілля, я не знаю якогось саме під'їзних шляхів, вони мають своїми силами встановити цей кусок. Відносно тієї ділянки 50 метрів, де є залізничний перехід, де 3 колії, це є відомча ділянка, це є в відомстві відокремленого підприємства «Волиньвантажтранс», яке входить структурно в державне підприємство «Волиньвугілля». Міський голова Віктор Борисович Сапожніков провів нараду з цього приводу, де брали участь і директор відокремленого підприємства Кондратюк, де був генеральний директор Пилипюк, був я, був міський голова, і поставила задача, і написані листи і на міністра Насалика, і на заступника міністра Корзула. Також поставили задачу перед генеральним директором. Листи пішли, давай добивайся, як і сьогодні була розмова, бо я просив ранку Віктора Борисовича переговорити з Пилипюком, він в Києві, він веде розмови. Попередньо ми з Михайлом Ашотовичем провели розмову, і його спеціалісти прорахували. Вартість ремонту цього кусочка 50 метрів приблизно 400 тисяч гривень. Пилипюк Андрій Петрович, генеральний директор, каже, що не знаю, ніби міністерство обіцяє і не обіцяє, шукайте ніби підрядники, щоб дешевше робити. Десь вони мали перемовини з іншим підрядником. Стоїть, значить так, хто б не робив, роботи мають бути зроблені якісно, і роботи мають бути зроблені в строк, щоб не вийшло так, що гарна дорога і 50 метрів будуть вести людей на кладовище, по ту сторону міське кладовище, і проїхати стороною не можна. Тобто ми тримаємо на контролі міська влада, але не все від нас залежить, бо це кошти іменно відомства із самого Міністерства енергетики і вугільної промисловості. На сьогодні не завершені ремонти також від м'ясокомбінату до Суходіл. Там роботи мали профінансувати із коштів перевиконання митницею індикативних показників. Але митний експеримент цьогоріч видався менш ефективним, аніж у попередні роки. Також у службі автомобільних доріг області нарікають на те, що автомобілісти надто нетерпимі. Їдуть по щойно прокладеному асфальтобетону попри заборони. Здіймають скандали і навіть буває бійки. Коли ж будуть укладати фінальний шар асфальту, який уже не піддається корекції, то халатне ставлення водіїв може нашкодити якості дороги.